Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Сьогодні суд має обрати запобіжний захід підозрюваним у вбивстві Павла Шеремета, волонтерам Андрію Антоненку та Юлії Кузьменко. Слідчі проситимуть запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, напередодні у справі вбивства журналіста затримали 5 підозрюваних. Це ветерани АТО і волонтер. Усі деталі обвинувачення напередодні на прес-конференції у столиці розповіли керівники правоохоронних органів разом з президентом України. Докладніше Даніл Снісар. Вступили у змову з метою дестабілізації ситуації в Україні. МВС оприлюднило повний звіт розслідування вбивства журналіста Павла Шеремета. У доказовій базі правоохоронців телефонні розмови фігурантів справи, експертні висновки, психологічні аналізи та інші аудіовізуальні матеріали. Саме ці матеріали і факти дають слідству Нацполіції обґрунтовані підстави підозрювати в причетності до злочину кілька осіб. Це дуже складна справа, в якій слідство вивчило тисячі оперативних матеріалів. В тому числі відео та аудіо було проведено більше 50 експертиз. У справі про вбивство журналіста Павла Шеремета слідство підозрює 5 осіб. Серед них ветеран АТО Андрій Антоненко, соліст гурту «Ріфмастер». Відома волонтерка Юлія Кузьменко за фахом лікарка. Добровольці АТО Владислав та Інна Грищенки. І медсестра одного з парашутно-десантних батальйонів Яна Дугар. Слідство отримало у сукупності обґрунтовані підстави для підозр на адресу певних осіб у причетності до організації та виконання вбивства громадянина Російської Федерації, журналіста Павла Шеремета. Саме з метою можливої дестабілізації внутрішньо соціально-політичної ситуації в країні. За даними слідства, підозрюваних осіб пов'язувала спільна диверсійна діяльність. Так, зокрема, експерти встановили, що вибуховий пристрій, яким підірвали автівку Шеремета, майже ідентичний тому, який використали в Косові на Івано-Франківщині у 2018-му під час невдалої спроби замаху на місцевого бізнесмена. Саме в той час у місті перебував і один із підозрюваних Андрій Антоненко. Автівкою привіз подружжя Грищенків. У МВС наголосили, провели десятки експертиз наявних відеоматеріалів. Завдяки камерам спостереження поблизу вулиці Богдана Хмельницького у Києві вдалося ідентифікувати, хто найімовірніше заклав вибухівку під авто журналіста. Правоохоронці підозрюють особи на відео Андрій Антоненко. Його видав специфічний одяг із принтом і кульгання. За кілька днів до вбивства Шеремета Антоненкові зробили операцію на нозі. Жінка, яку також зафіксувала камера, ймовірно, Юлія Кузьменко. Слідчі дії щодо вбивства Павла Шеремета тривають. Я впевнений, що та співпраця зараз правоохоронних органів, міцна співпраця правоохоронних органів, яка є, вона нам знайде обов'язково висновки і обов'язково всі злочинці будуть за ґратами. Насправді це тільки свого роду перші кроки у розкритті злочину, оскільки було встановлено лише тих осіб, які планували, які, власне, вчинили вбивство. І насправді країна ще має почути відповідь на те, хто ж був ініціатором чи організатором цього жахливого злочину. Трагедія сталася 20 липня 2016 року. Павло Шеремет щойно рушив автівкою на роботу до студії. На вулиці Богдана Хмельницького прогримів вибух. В авто журналіст перебував сам. За кілька хвилин після прибуття медиків у кареті швидкої чоловік помер. За словами правоохоронців, рвонув пристрій, закладений під сидінням водія. Пізніше стало відомо, що вбивці зробили його з елементів протипіхотної міни МОН-50 і магнітами закріпили на днищі автівки. Павло Шеремет був відомий своєю проукраїнською позицією. Через утиски влади в Білорусі виїхав спершу до Росії. У 2012-му почав працювати в Україні, активно підтримував наших бійців і засуджував анексію Криму. Журналістові було 44 роки. Даніл Снісар, новини, телеканал Інтер. Без втрат в українському війську минула доба на Сході, утім окупанти не припиняють атакувати позиції ООС. За добу 5 ворожих обстрілів. Противник атакував позиції наших підрозділів із гармат БМП-1, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь потрапили захисники Авдіївки, Павлополя та Кримського. Полковник Збройних сил Олександр Ноздрачов перепросив за свої висловлювання щодо швидкої реінтеграції українських військових із російськими. Каже, що припустився великої помилки і некоректно висловився щодо ветеранів і військовослужбовців, які виконують завдання у боротьбі з російською агресією.
Нагадаю, під час круглого столу в Києві військовик заявив, що українські військові і військові росіяни, які проти нас воювали і продовжують воювати, реінтегруються дуже швидко. У Генштабі заявили, що висловлювання полковника є оціночними і суб'єктивними і не відображає позиції ЗСУ. Європейська Рада продовжила санкції проти Росії на наступні 6 місяців. Про це за підсумками першого дня роботи саміту в Брюсселі заявив президент Європейської Ради Шарль Мішель. Він зазначив, що Еммануель Макрон та Ангела Меркель поінформували глав держав і урядів країн ЄС щодо результатів нормандського саміту, який відбувся у Парижі. Зокрема, про необхідність зберігати санкції, поки мінські домовленості не буде виконано. Трагедія в пологовому будинку. Родина з міста Славутич звинувачує лікарів у недбалості, яка призвела до смерті новонародженої дівчинки. У лікарні ж стверджують, що робили все можливе для порятунку немовляти. Деталі з'ясовувала Ольга Клюєва. Я повинна була цілувати живого дитина, не ходити на кладбище кожен день і цілувати холодний хрест. У родині Ковальчуків досі не можуть оговтатись від несподіваної трагедії. Вагітність Світлани лікарі називали ідеальною. Усі аналізи та регулярні ультразвукові дослідження свідчили, що має народитися здорова дівчинка. Тут все добре по ребеночку, все норма, всі УЗІ, вся беременність протікала дуже добре. Проблеми почалися, коли за всіма попередніми розрахунками прийшов час народжувати, а пологи усе не наставали. У Світлани з'явилось погане передчуття, і вона просила лікарів зробити кесарів розтин. Утім, медики не квапились і радили зачекати, мовляв, природа краще знає. Зрештою, лише за 2 тижні дівчинка народилася із вродженим запаленням легенів і не могла дихати самостійно. Коли дитина народився, він з першим вздохом повинен легкі розправитися. Цього не відбувалося. За словами лікарів, дихання дитини намагались підтримувати ручним апаратом. Найближча повноцінна реанімація для немовлят розташована за понад 200 кілометрів в обласній дитячій лікарні Боєрхи. І Світлана та її родина з 5 ранку благали медиків викликати звідти реанімобіль. Але лікарі з невідомих причин зволікали. Мені дитячий педіатр відповіла, реанімобіль визивається тільки з Боєрхи. И я буду туда звонить в 8 часов утра. Я у нее спросила, почему в 8 утра. Она говорит, пока не появится на работе там какой-то у них главный, мне нужно спросить, уточнить и тогда отправить машину. Чому лікарі одразу не викликали реанімацію для немовлят, наразі з'ясовує столична комісія. Дівчинка не дочекалась реанімобілю і померла, проживши близько 5 годин. У родині Ковальчуків переконані, що лікарі просто не дали дитині шанс на порятунок і тепер намагаються уникнути відповідальності. Претензія в тому, що вони себе прикривають. Ми конкретно не знаємо, де наші документи, де нам робили розтин нашої дівчинки. Ми нічого не знаємо. У лікарні провели службове розслідування. Наразі ми вважаємо, що грубих помилок зі сторони в діях медиків не було. Але зараз вся документація медична знаходиться в департаменті охорони здоров'я. Родичі померлої дівчинки звернулись до правоохоронних органів і вимагають не лише притягнути до відповідальності лікарів. Я хочу добитися іском подавати в суд, щоб закрили родильне відділення в нашій лікарні. Для того, щоб там більше ніхто не рожав. Це не є місце для народження нової життя. У нас нету ні реанімації, ні боксів для діток. За словами головного лікаря, пологове відділення міської лікарні Славутича справді збираються закрити. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. На парламентських виборах у Британії впевнено перемагає консервативна партія Бориса Джонсона. За результатами екзит-полу Торі отримають 368 мандатів у Палаті громад. Опозиційна лейбористська партія – лише 191. І це буде більш ніж достатньо, аби забезпечити Джонсону необхідну йому більшість для організації виходу Великої Британії із ЄС 31 січня 2020 року. Американські поліцейські витягли оленя із замерзлого озера. Заручника крижаної пастки помітили перехожі і одразу ж зателефонували копам. Та ті не змогли відразу наблизитись до оленя, адже лід на озері був надто крихким. Витягати бідолаху довелося за допомогою мотузки. Тварина добряче замерзла і перелякалась. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 8:00. Залишайтеся з Інтером.